чекають попереду 34 кілометри кайфу. Приблизно між Лівією та Італією вода з розчиненим цукром. Я загубив свого улюбленого капелюха. Всім привіт! Зараз 5:34, сьогодні 6 липня, це значить, що сьогодні мій день народження. Прочитав в інтернетах, що на свій день народження потрібно бігти свій вік, а отже, мене чекають попереду 34 кілометри кайфу. Як біжу і навіщо, і куди, я розповім трішки згодом. Зараз починаємо. Перші 2 кілометри позаду. Отже, стосовно формату. Я планую розповідати якісь випадкові думки чи факти протягом всієї пробіжки, кожні декілька кілометрів, тому не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Особливо тому, що найцікавіше, на мою думку, я зберіг для самого кінця, на десерт. Чотири кілометри. Мальта. Держава на архіпелазі островів, приблизно між Лівією та Італією. Колишня британська колонія. Незалежність отримала в 1964 році. У 2004-му доєдналася до Євросоюзу. У 2008-му стала частиною Шенгенської зони. Тут дві державні мови – мальтійська та англійська, тому зі спілкуванням взагалі немає проблем. 6 кілометрів. Мальта займає 5-те місце в світі за щільністю населення. І при цьому всьому населення острову продовжує зростати. Це все завдяки імміграції, експатам та сезонним робітникам, які вирішують пов'язати своє подальше життя з цим островом. Інфраструктура поки що витримує все це. Хоча, якщо додати сюди туристів, то насправді дуже багато заторів на дорогах. Кілометрів. Трішки розповім про те, як бігати такі великі відстані. По-перше, звичайно, що варто з собою мати вуглеводи. У моєму випадку це вода з розчиненим цукром. По-друге, власне, воду потрібно мати. В моєму випадку, знову ж, це літр. Бо я не розраховую на те, що буде дуже жарко, плюс можу поповнити запаси дорогою в разі чого. По-третє, потрібні тренування, великі об'єми. До таких відстаней не приходять одразу. Ну і по-четверте, потрібні правильні кросівки з максимальною кількістю піни і з елементами стабільності для того, щоб вони захищали ноги при втомі. У моєму випадку це Asics Dynablast 5. Компромісний варіант через те, що я міг з собою взяти лише одні кросівки, в яких мені потрібно і ходити, і бігати. «10 кілометрів. Я вже був на Мальті у 2022 році і зараз доволі імпульсивно вирішив прилетіти сюди знову для того, щоб порівняти свій досвід і взагалі розібратися, що змінилося в мені за ці останні 4 роки. – 12 кілометрів. Мальта – це 4-та країна на моєму шляху як діджитал-номада, на шляху, який я розпочав у 2022 році, сам того ще не знаючи. Я зрозумів лише пізніше, що все це затягнеться надовго. І, власне, проїздив з країни в країну цілі 2 роки. – 14 кілометрів. У 2022-му, коли я потрапив на Мальту, я був ще трішки розгублений
І заляканий. 2 роки до цього я фактично не подорожував. І взагалі варто сказати, що до цього я ніколи не їхав так, щоб їхати і їхати. Без зупинок максимальної довжини у мене відпустка була десь 2,5-3 тижні. Тому це був максимально новий досвід і вихід з зони комфорту. Кілометрів. Моя вага у 2022 році, коли я був на Мальті, складала приблизно 85-86 кілограмів. Само собою, ні про який біг я не мріяв. Зараз, скинувши десь 13 кілограм, я не можу уявити життя без бігу. – 18 кілометрів. У 2022 році, коли я був на Мальті по дорозі з аеропорта, я загубив свого улюбленого капелюха. Це була дуже болюча втрата, бо я купив його ще у 2017-му в Харкові на центральному ринку і використовую його настільки часто, настільки це, який на мені зараз. – 20 кілометрів. Зняв житло в тому місці, яке сподобалося мені найбільше минулого разу, у 2022 році. Взагалі, повертатися в ті місця, в яких вже був, які добре знаєш, розумієш, це окремий вид кайфу, який я почав цінувати лише з роками. – 22 кілометри. В публічному транспорті Мальти нарешті можна платити Apple Pay. 4 роки тому я купляв проїзний і поповнював його в автоматах. Це було максимально незручно, тим паче, що я тоді ще й не розумів, скільки поїздок у мене буде за ті 1,5 тижні, що я тут був. – 24 кілометри. Виявляється, у Валету, столицю Мальти, можна доволі без проблем добігти без використання автобусів чи паромів. Хоча раніше мені відстань ця здавалась доволі великою. Взагалі, з часу, коли почав бігати, помітив, що сприйняття відстаней дуже змінилося. Якісь там 5-10 кілометрів здаються малою відстанню, а раніше це було ого-го. 26 кілометрів. І в 2022-му, і зараз я відвідував місцеву Блакитну лагуну. Це дуже круте місце для плавання та відпочинку в цілому, з криштальною прозорою водою, доволі невеликою глибиною, і воно тепле і затишне, без хвиль. Але за 4 роки правила відвідання цього місця сильно змінилися. Тепер потрібно реєструватися, час знаходження там і кількість людей обмежена. При цьому інфраструктура кращою не стала. – 28 кілометрів. Встигнув забути про те, наскільки багато набору висоти на Мальті. Хоча, насправді, під час минулого приїзду воно мене так не хвилювало, бо я їздив автобусами. Це зараз, коли бігаєш, відчуваєш кожен метр вгору та кожен метр вниз. – 30 кілометрів позаду. Мальта чимось нагадує Кіпр, тільки більш розвинута і в плані інфраструктури, і в плані публічного транспорту. Житло формату хостелів також тут дешевше, а от готелі дорожчі. Ну і квитки з Хорватії взагалі настільки доступні, що злітати сюди коштує не набагато дорожче, ніж з'їздити на узбережжя Хорватії з Загреба. – 32 кілометри. Починаючи зі своїх 30 років, я 2 роки подорожував
зробивши 1,5 кругосвітні подорожі з доволі тривалими зупинками в одному місці по кілька тижнів чи навіть місяців. І ще 2 роки прожив в Хорватії, займаючись спортом та майже не подорожуючи, якщо не вважати відпустки короткі за подорожі та велопоїздки. Ці періоди взагалі відчуваються як 2 різних життя 2 різних людей. Жодне з них не краще за інше, але вони доволі контрастні, що інколи мене дивує. «34 кілометри позаду». Головна думка дня. У 34 можна себе почувати і сильнішим, і витривалішим, і в цілому здоровішим, ніж у 30. В моєму випадку я ще й менше стресу відчуваю, краще сплю, швидше відновлююсь. Тому спорт – це дійсно здоров'я. Пробіжка завершена. Дякую вам за увагу. Розкажіть у коментарях, як вам такий формат відео і що ви взагалі думаєте про Мальту. Чи бували тут, чи може плануєте приїхати за можливості, чи може вона вам щось інше нагадала. Або альтернативно можете просто привітати мене з днем народження і підписатися на канал. Гарного дня!